так на світі повелось. Правду час дізнатись злу. Я не знайду дитину, я свою, а ви свою. Я просто слів не маю, стою, ані телень. Всім з небес пора на землю, що ж можливо це? У душі горить сонячне тепло, радісної сили джерело. Всі шляхи твої обирай та йди. Слухай серце, не бійся та йди до своєї мети. Власної долі господар лиш ти. Цікаво, що було далі. Чуваки, боюсь, ви не повірите. Хоча хто його зна, усі такі різні. Як ваш мер і друг, я радий оголосити про об'єднання містечок Аглівіль та Досконалість. Недосконалість. Повільніше, Вася, повільніше! В Аглівілі тепер новенькі лялечки. Зацінили ми усі свої нюансики. У нас тут ідеальних не ждуть. Оу, давай! Ми і так найкрутіші! За законом портал відкрито назавжди. Може кожен сновигати туди-сюди. Руш до нас, як малим спадки час. Оу! В нас життя найкрутіше. Йо-бро, оце він соліст. Без якого все йде псу під хвіст. Круто, коли збагнеш, що ти не страшний, а страшен крутий. Страшний, чудові, чудових у крові. Страшенно, кльові та страшно, живіть, пишеться. Пишеться, немов дитя. Бо це найкрутіше життя. Життя,